вам обіцяю, дівчатки, клянусь вам, бо я одна єдина. Я так, мені може не треба цього робити. Я правозахисник від громади. Мене ніхто не підтримує, завтра посміятися. Но я за людей стою. Я за людей стою. Я на колінах поповзу, но я докажу свою справедливість, правоту. Ну кажуть, знаєте, багато чого кажуть. Працівники міліції, знімайте дівчата яйці, знімайте. А що сталося? Приведіть працівника свого, який мені ви. Приведіть, будь ласка, сюди. Тоді люди, приведіть сюди працівника цього. Він мені сказав, от тепер мене буде спочатку тут мене махати. Я його махаю зараз. Не торгуючи цими цвітами. Скоро порчиться продукція, яка передаю на АТО гроші. Стоїть зараз племінна, захищає його плечі. Стоїть брат. Ну, дід в АТО, а не жінок. Тут термошить, бабок. Пішов сумками. Добровольця 60-го року, сирота Крула. Він прийшов мені перекидав товар. Працівники міліції самі його стримували. Чого жінок пити? Працівники міліції самі його стримували. Що він цього не робив, тримали за руки. Оцей працівник міліції там не робив цього. Людям товар, яйці. Що це таке? Що це за безпреділ? Що за безпреділ? О, жіночка, бабка сказала, що шарпали жінку. Оцей грубий мені. Знімай, знімай. Я не бачу. Письмо має попередження. Все. Пляка. Заяву на розрахунок. Він мене воділ забере по черзі. Ви мене маєте перші починати. Чи начальник почне мене перший махати? Котрий перший воділів не махав? Зараз ми все вирішили. Котрий перший буде? Ви! Чи ви? Котрий перший буде мені робив удовольствие? Котрий перший буде робив удовольствие мені? Ви що думаєте, ви на мене вирішили? Я продати літрину молока, бо я не маю зашити. Покажи, покажи, покажи. Я дурна сільська баба, не розбираюся. Чек на нові гроші не хватає. Ви там совісні люди, діти воюють, то не... Розкажіть мені, як ніхто не хоче. Усі люди стояти не хочуть. На колінах доповзу до начальника управління уряду. Зараз я на колінах, ну я його зроблю, я його посаджу. Це він на мене надав, він мене хоче бити, мене не... Я вас не жену. І ще внизу два повністю прилавка. Вставай. Вставай. Хто сюди прийде? А? Як хто сюди? А хто це? От тут не люди ходять? Не люди тут ходять? Вставай! Скажіть, хто сюди буде йти? А хто тут стоїть? Не люди? Де всі люди по місяці? Ви шести годин могли стати де хочете. А ви там бучу робили. Бо ми там привикли. Да, ви там привикли. Ми... Вони б'ють людей. Напишіть на дотокол. Напишіть сюди. Ну, руками. Вони запізнили. Міської ради. І депутати приймуть рішення. Коли? Коли все подано? Багато років тут є. Вона є незаконною. Як би не було, вона є незаконною.